Ну що, всім привіт. Ми дочекалися серпня, коли помідорки наші починають стигнути. Так, тепер нам максимально треба всі поживні речовини з листя, які ми накупили за літо, перекачати у помідорки. От, щоб помідорки наші збільшилися і гарно почали достигати. Для чого? Для цього нам потрібен калій. Він має дуже високу провідність, цей елемент, і він дозволяє всі оці поживні речовини з листочків направити у плоди. Також калій робить плоди смачнішими, покращує їхню якість і допомагає їм швидше визрівати. Я вам зараз розкажу 4 підкормки, які дозволять забезпечити наші помідорки калієм. Так. Перше вам розкажу за листові підкормки. Я роблю дві листові підкормки калієм на початку серпня і через 10 днів після того, як я зробив першу листову підкормку. Я роблю отаким плантатор. Тут 45 калію. Він розводиться на 10 літрів води. Тут 25 грам на 10 літрів води. Він, крім калію, ще має 5 азоту, бо то ще треба, щоб листя росло. Трошки ще має фосфору. І має ще фітогормони, амінокислоти, різні мікроелементи. Ну, ще треба нашим помідоркам, ще місяць вони будуть рости, треба ще це. Отаким плантатором я роблю. Крім цього плантатора, це по листу. Це я як роблю. Тобто, якщо я роблю підкормку по листу, я вже не даю підкорінь. Тобто, якщо цей тиждень роблю по листу, підкорінь не даю. І вже на другий тиждень вже даю підкорінь, то вже по листу відповідно не роблю. Так. Крім цього плантатора, можна ще взяти такий хелатин калій. Тут теж він йде на 10 літрів води. Він тут теж має калій. І він також забезпечить наші помідорки калієм. Отакий можна хелатин калій взяти. Але я беру плантатор. Хто може вибрати собі, яке хоче. Так, тепер беремо Так. другу підкормку. Друга підкормка з калієм буде. Це буде Рост Універсал. Він це гумат. І тут є ще, крім гумату, є ще мікроелементи і макроелементи. І є калій. Значить, цього гумату, це він дається під корінь. Я даю пів стакана. Тут десь орієнтовно до 100 грам. До 100 грам на відро води. І я розливаю на 10 помідорів. Я розливаю на 10 помідорів. Перед тим пролити тут. Цей гумат, він покращує землю. І плюс робить всі раніше внесені нами елементи доступними помідорам. Тому він ще може ці всі, що ми вносили, підкормлювали, зробити більш помідорам доступні і покращить плюс до того землю. І однозначно дасть калій помідорам. Так, наступна підкормка – це з попелу. Перш за все, я хочу сказати, що хто розказує, що попел – це підкормка з попелу, це найкраща калієва підкормка, ну це абсолютна дурня. Це брехня. Можете подивитися в інтернеті, можете подивитися, почитати, що попіл має тільки 10-13% калію. Попіл, якщо ви попіл спічки, отакий, як у мене, наприклад, це спічки, він відпали, якщо ви палите дерево, то він має 10% калію і 30% кальцію. Кальцію. І він абсолютно не каже. Один виняток, якщо ви маєте попіл зі соняшнику або від спалення, бадилиння, картоплиння. Там 20-30% справді калію є. Тому, якщо вам люди розказують, що з попелу найкраща калійна підкормка, ну, знайте їм ціну, що вони вам розказують. Але все рівно нам попіл підійде, підкормка ця, калію 10%, 30% кальцій теж потрібен. Тому я роблю цю підкормку ще з попелу. Значить, я беру стакан попелу на відро води. Відро води. Я зранку приїхав на дачу,
розвів стакан попелу. До вечора вона постояла. Ввечері додав трошки оцету, десь до 50-70 грам. Більше я не даю оцету, щоб він розкислив попіл. Теж важливо дуже, щоб зробив попіл доступнішим. І тоді підливаю. І оцет, ну, хто за бажанням. Кажуть, що якщо додати оцет, попіл стає доступніший мікроелемент і краще усвоюється. Так, все, така підкормка. І остання калійна підкормка. Це, де я даю сульфат калію. Сульфат калію. Він, значить, підвищує стійкість рослин до хвороб. Він сприяє кращому визріванню. Тут і сірка, і калій. Значить, я даю оце добриво. Сульфат калію. Не повну столову ложечку. От. Не повну столову ложечку. Значить, сульфат калію погано розчиняється. Значить, його треба в теплу воду. Якщо ви приїхали зранку, наприклад, ну або поставили воду, нагрілась, і тоді аж додавати сульфат калію, щоб він краще розчинився. Значить, ці всі підкормки я даю, значить, одна листова і три кореневі поступово. Тобто і в менших концентраціях, щоб не давати одноразово велику концентрацію калію. Значить, листові. Одну тиждень листову, на другий тиждень кореневу. Листова, коренева. І кореневі чергую. Все. І якщо оці підкормки дасте, ви повністю забезпечите свої помідори калієм. Все, дякую за увагу. Гарних вам врожаїв, гарних вам помідорів.